Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Діалоги». І сьогодні поспілкуємося про діяльність молодіжної ради та про вектори, в яких планують рухатися надалі. Про це детальніше нам розкаже голова молодіжної ради при Закарпатській ОВА Вікторія Кенідра. Доброго дня. Доброго дня, дякую за запрошення. Розкажіть, будь ласка, взагалі, чим займається молодіжна рада? Саме і в чому полягає її діяльність і про команду детальніше нам розкажете, хто до неї належить, та про плани на майбутнє. Це основне, що сьогодні обговоримо. І розкажіть для початку, справді, чим займається молодіжна рада, для чого вона створена, як давно вона створена при нашій Закарпатській, ще тоді ОВА, ОДА, детальніше про це. Насправді тут важливо розуміти, що роль молоді у всіх процесах сьогодні надважлива. І дуже це відчутно стало із початку повномасштабного вторгнення, наскільки молодь проявила себе з 24 лютого. Ну, ми всюди її бачимо, правда? Тобто десь в волонтерських хабах, десь допомагають тим, хто приїжджає з інших куточків країни, десь допомагає там при міських радах, селищних радах. Тобто кожен активно працює. І, відповідно, молодіжна рада зараз займається безпосередньо такими питаннями, так? Тобто допомога військовим, підтримка вимушено-приміщених осіб. Хоча, насправді, в основі, тобто як молодіжної ради, як інституції, полягає питання залучення молоді до вирішення якихось суспільно важливих питань, залучення молоді до якоїсь політики, тобто щоб молодь брала участь у вирішенні тих чи інших питань, які гостро стоять на рівні області. От і серед основних таких питань, які зараз є, це на чому ми акцентуємо увагу? На тому, що нам потрібно розширити нашу мережу молодіжних рад, тобто по всій області, оскільки важко так з Ужгорода десь розуміти ті питання, які там турбують ту чи іншу територіальну громаду. На місцях. Да, в гірському районі. Ну, а зараз ми плануємо з командою з весни починати їздити в різні територіальні громади, спілкуватися спочатку безпосередньо з молоддю, аби там була та ініціативна група, яка готова би була розпочати діяльність, долучатись до реалізації якихось ініціатив, ну, а потім вже, можливо, десь і спробувати себе там в якійсь тій чи іншій політичній діяльності. Хто зараз у вашій команді? Скільки взагалі людей зараз складають молодіжну раду? В яких векторах ви розвиваєтеся? Чи, до прикладу, це більше суспільна діяльність, чи все-таки дотичні ви до таких громадських обговорень? В такому ракурсі, в якому рухаєтеся? Зараз наша молодіжна рада включає до себе 22 людей, молодих людей. А що приємно, це представники з різних куточків Закарпаття. Є в нас і Гір'я, тобто ну, не тільки там Ужгород і Мукачево, так, ті, що ближчі територіальні громади, а і з інших куточків. І це представники різних вишів і громадських організацій. Тобто долучитися до нашої молодіжної ради міг будь-хто охочий. А зараз є ще в нас радник, теж з одного з університетів. Він не встиг, на жаль, долучитися до такого загального складу. Він тоді проходив реабілітацію після виконання бойових дій. І після того він захотів долучитися до нас. І ми тільки радо прийняли його в свою команду. То він такий помічник, завжди нам там радить десь свого боку. Це теж важлива річ. Щодо завдань, звісно, ми долучаємося до сесії обласної ради. Відповідно, на минулій сесії затвердили загальний бюджет на програму «Молодь Закарпаття», але зараз, ну, сподіваюся, все-таки вдасться нам реалізувати ще одну ініціативу щодо фінансування, але про це, можливо, потім згодом, коли все-таки отримаємо позитивну відповідь. Щодо діяльності, то, звісно, зараз у кожного пріоритеті – це допомога військовим і вимушено приміщеним особам, яких, насправді, на Закарпатті зараз дуже багато. І нещодавно ми реалізували таку цікаву акцію, яка поєднала обидва ці аспекти. Це і допомога військовим, це ми виготовляли окопні свічки і відправляли малюнки, які малювали з дітьми, зокрема, і дітьми вимушених переселенців. Тобто ми їх долучали до такої, ну, адаптація, так, певна. Тобто ми з ними комунікували, співпрацювали разом із місцевими дітьми, малювали малюнки. І це така була акція, і ми зігрівали їх і як в прямому сенсі, тобто так, свічками, так і в переносному, бо насправді малюнки дітей були там
настільки важливі, як якась фізична річ, наскільки як увага до наших захисників. Зараз ще одне таке було питання важливе – це світловідбивні стрічки. І це не тільки в умовах відключень, так воно актуальне насправді, тому що ввечері, навіть зараз, коли світло є на вулицях, коли йдеш в темній курточці, ну насправді тебе не видно, водії не помічають, і тому питання безпеки досі залишається таким актуальним. Тому ми раді, що нас звернулися учні однієї зі шкіл і сказали, що от нам цікава ваша така ідея. І от чи могли б ми з вами поспілкуватись? Ми прийшли до школи, ми поспілкувалися з учнями, передали ці флікери, які, тобто, ми не закупляли, ми виготовляли їх самі. Ну, все-таки це такий якийсь такий момент, коли ти спілкуєшся з дітьми, і вони свідомо сприймають ситуацію. Ще такий приємний момент, ми продовжуємо таке робити, ці окопні свічки. І до нас звернулася одна з шкіл, каже: ну, можливо, ми би не багато могли вам допомогти, але ми би хотіли долучитись до вашої ініціативи. То ми бачили, що ви таке робите. Можливо, ми б там зробили хоч там ті 5-10 свічок наші учні, але вони б з радістю допомогли. Ну, це настільки приємно, це доводить, що все-таки десь нашу діяльність помічають, десь хочуть долучатися, і це насправді важливо. Ну, і, звісно, ми долучаємося до різних форумів, тренінгів, оскільки розвиватися потрібно в різних напрямках. Чи комунікуєте з молодіжними радами, до прикладу, сусідніх областей? Чи налагоджуєте контакт, співпрацю і підтримуєте один одного в такі тяжкі часи? Звісно, в нас, можливо, зараз ще не на такому рівні комунікації, як десь хотілося би. Але я наприкінці минулого року була на форумі в Києві, де от була така можливість познайомитися із очільниками молодіжних рад при обласних адміністраціях чи при міських радах. Тобто, ну, дізнатися десь, можливо, їхні такі якісь питання, проблеми, десь, можливо, якісь пропозиції, тобто десь запозичити якусь їхню ідею, ну, або разом її втілювати. Спілкувалися з кількома головами, очільниками, десь заступниками про те, щоб надалі налагоджувати якусь комунікацію, співпрацю. Зокрема, зараз таким актуальним є питанням, я думаю, ми зможемо втілити це. В Ужгороді працює центр «Я Маріуполь», і, в принципі, до запуску такої ідеї, десь до координації на самих початках долучалася і молодіжна рада, ну, не наша, а, тобто, відповідно, звідти з Маріуполя, з Донеччини. І вони акцентували на цьому увагу, що їм потрібна підтримка не тільки там старших людей чи дітей, а саме молоді. То я зараз планую скомунікувати з очільницею, і, можливо, ми б змогли хоч якимось чином там десь, можливо, підтримати, допомогти чи долучати їх до наших якихось. Ділитися досвідом таким шляхом? Ну, можливо, так. Можливо, ділитися досвідом, можливо, вони поділяться досвідом. Тут теж такий важливий фактор, що, ну, можливо, у нас десь своє бачення на той чи інший захід, на ту чи іншу ініціативу. Вони вже, маючи якийсь свій досвід, теж можуть там трошки видозмінити ту чи іншу ідею, воно вже зовсім буде по-іншому виглядати і буде більш добре. Як відбувається у вас комунікація з обласною владою? Чи підтримують ваші ініціативи, чи зустрічаються з вами? Чи очільник краю Віктор Микита спілкується з вами, як з очільником молодіжної ради? Чи ви з різних ракурсів дивитеся от на ті чи інші питання? От як це відбувається? Трошки детальніше. Ну, тут насправді велику роль відіграє те, що ми з Віктором Федоровичем були знайомі раніше, оскільки я раніше була головою студентської ради УЖНУ, то в мене досі залишились ці контакти, і я певний час була таким певним зв'язківцем, так, між студентами і обласною владою до того, як я стала головою молодіжної ради. Так? Тобто ми комунікували вже тоді, коли якісь були питання, вирішували, ми організовували зустріч Віктора Федоровича зі студентами. Тобто Віктор Федорович відкритий до будь-яких там пропозицій, комунікацій, він завжди готовий чути молодь, і це насправді дуже важливо. Тому що десь колись все-таки без підтримки обласної влади важко реалізувати, воно десь і сприяє там десь втіленню тої чи іншої ініціативи, бо коли в тебе є підтримка, тобто, говорить, в тебе класна ідея, ти зможеш,
ти впораєшся, воно дійсно потрібно. Можливо, десь і не знадобиться там якась там фінансова чи там комунікаційна там допомога, так? Але просто от уже той фактор, що ти знаєш, що тебе підтримують і твою ідею одобрюють, воно вже допомагає співпрацювати з тими чи іншими там організаціями чи реалізовувати ініціативу. Ну, а щодо зустрічі, так, звісно, ми комунікуємо постійно. Ну, було в нас перше, як офіційне так, представлення, знайомство, так, а після того десь комунікуємо в адміністрації, коли виникають якісь питання. Ще великий плюс, нам виділили приміщення для молодіжної ради, так скажімо, офіс в адміністрації, аби в нас там не було там, потреби десь шукати місце, аби попрацювати, тобто такий свій коворкінг, так скажемо. Ми вже зараз на етапі дооблаштування, тобто там вже є всі необхідні, ми зробили ремонт, є необхідні меблі, от залишилось тільки там якихось таких ось дрібничок додати, щоб воно було більш живе. Молодь чують, до молодь дослухаються і молодь підтримують. Скажіть, будь ласка, яка взагалі в нас молодь Закарпаття? Чи свідома, чи ініціативна, чи активна? Насправді так. Це великий плюс. І, можливо, колись раніше десь був трошки якийсь спадок, коли була пандемія, коли було дистанційне навчання. Всі сиділи вдома, і воно трохи десь пригнічувало, напевно. Але після 24 лютого всі настільки, ну, таке якесь друге дихання з'явилось, так? Ти розумієш, що ти не можеш сидіти вдома, ти не можеш бути байдужим, ти не можеш не мати своєї позиції, тому що, ну, от зараз це важливо, як ніколи. Тобто, якщо не ти, то хто тоді? Ну, і я помічаю, що молодь настільки активізувалася у різних процесах. Долучається, допомагає хто як може. Знаю багато молодих людей, які десь іноді свої плани, свої ідеї відкладали там на інший план. І в першу чергу намагалися зробити якусь корисну справу для тих, хто цього. Як люди можуть до вас долучитися? Можливо, знайти вас в соціальних мережах чи дізнатися про вашу діяльність? В нас є сторінка в Фейсбуці і в Інстаграмі Молодіжної ради при Закарпатській ОВА. Водночас я завжди відкрита до комунікації, тобто мене теж можна знайти в Фейсбуці і Інстаграмі. Якщо в когось якісь є ідеї, пропозиції, чи хтось хоче просто долучитись до організації якогось нашого заходу, хоче долучитись просто до нашої діяльності, то ми завжди тільки за, оскільки, ну, нам треба об'єднуватися. От насправді зараз потрібно об'єднуватися, бо яка б людина не була активна, класна, цікава, з багатьма ідеями, самому важко щось зробити. Ну, тут важливий фактор – це команда. Коли поруч з тобою однодумці, які тебе підтримують, десь підкажуть, десь, можливо, покритикують, не без того. І насправді це додає якогось от такого от бажання і працювати, і воно об'єднує і допомагає рухатися вперед. Що дозволяє вам рухатися далі, чи що, можливо, надихає от у вашій діяльності саме молодіжної ради? Адже тому, що молоді в перспективі потрібно відбудовувати Україну у всіх сферах: це в освітній, в економічній, працювати на місцях, підтримувати економіку і підтримувати наші регіони. Що вас надихає особисто як голови? Адже від очільника багато що залежить. Як ви заладите роботу, так от вона й буде рухатися. Ну, насправді мене надихають люди, які навколо. Ну, як би це не було так банально, але коли ти бачиш, що хтось приходить до тебе: «Віка, в мене така класна ідея, Віка, а давай зробимо оце, а давайте ми підемо туди, а я чув, що є така можливість. О, а це в нас так класно вийшло». І люди, коли потім після якогось заходу пишуть повідомлення: «Дуже дякуємо, що ви там до нас прийшли, долучились, це настільки важливо для нас». В цей момент ти розумієш, що ти робиш щось правильне, оскільки є оцей от фідбек. Тобто от надихає, це команда, яка поруч, це люди, які потім там дають якісь позитивні відгуки після тої чи іншої ініціативи. Ну і друзі, без них, ну… Тобто ваша діяльність спрямована для людей і за людьми? Так, да, це важливо. Ну, тому що дійсно одна людина ніколи нічого. Ми розуміємо, що ми маємо робити все для того, аби молодь себе почувала краще в регіоні, щоб молодь знала, що вона може щось зробити, щось змінити, щоб до молоді дослухалися. Але добитися цього ми можемо тільки, якщо от стукати в двері, правда? Тобто двері ніхто сам не відкриє тобі, якщо ти на них не постукаєш.
І тут ще важливий момент. Дуже ми б хотіли, аби молодь в різних територіальних громадах хотіла теж працювати. І якщо в когось є якісь там питання чи пропозиції щодо створення молодіжної ради, то ми завжди готові допомогти, підтримати, десь допомогти з розробкою програми, десь із розробкою там статута чи положення. Тобто, якщо хтось хоче створювати молодіжні ради, то мені б хотілося б, щоб ці молодіжні ради, там молодь знала про те, що ми можемо десь допомогти і підтримати. Ну і за доброю традицією, що ви наостанок побажаєте нашим? Мирного неба, спокійних днів, допомагати Збройним силам України, підтримувати наших військових і підтримувати тих, хто цього насправді потребує. Дякуємо вам за розмову. Нагадаємо, що в ефірі була програма «Діалоги». І сьогодні спілкувалися про політику молодіжної ради при Закарпатській ОВА з її очільницею Вікторією Кінідрою. Сподіваємося, що вам вдасться реалізувати багато спільних проєктів вже в мирній Україні.